Чернігів на п'ятому місці за допомогою Збройним силам України відносно розміру свого бюджету за підсумками минулого року. Про це свідчить рейтинг обласних центрів від UA War Infographics на основі даних муніципалітетів та Комітету виборців України. Так, впродовж 2023-го місто спрямувало на оборону 299 мільйонів гривень, а це 10% всіх видатків громади. Стільки ж виділили Миколаїв, Івано-Франківськ та Черкаси. На перших позиціях – Житомир та Хмельницький – 38 і 37% відповідно. Чернігів в лідерах. Значить, є кілька міст, які понад 30% своїх надходжень змогли передати на ЗСУ, але це міста, які в тилу знаходяться, а міста, які далі від зони бойових дій, у них зовсім інші можливості. Давайте об'єктивно говорити, там і багато бізнесу туди приїхали, відкрилися, які працюють, там і немає затрат на відновлення. Ось. А Чернігів в групі наступні, там де 10% бюджету, приблизно міста віддавали на ЗСУ. От у нас це 299 мільйонів за 2023 рік. Це 10% наших коштів. Це суттєва історія, враховуючи, що 22-23 рік, давайте візьмемо, на відбудову після руйнування, які завдали росіяни нам, ми витратили 1 мільярд. Після облоги першочерговим завданням було відновлення та повернення в місто життя. І якби не значні руйнування, той самий мільярд пішов би на ЗСУ, зазначив виконувач обов'язків очільника Чернігова. Серед пріоритетів – підтримки сил оборони на поточний рік, укріплення оборонних споруд довкола міста, на що впродовж попередніх 2 років вже було спрямовано 110 мільйонів гривень, посилення груп протиповітряної оборони та допомога військовим частинам за їхніми запитами, зокрема комплексами РЕБ та дронами, а також новий напрямок – будівництво фортифікацій в близьких до лінії фронту регіонах. Про це йшлося під час загальноміської наради 2 квітня. Вчора ми на асоціації міст розглядали питання допомоги регіонам, які дуже сильно потребують робот по фортифікаційним оборонним спорудам. Це потребують і військові, і регіони в цілому. І немає такої можливості, в першу чергу, через відсутність техніки. Дуже багато техніки зараз зруйновано в результаті нальотів, обстрілів, бомб, особливо прикордонних громад. От до мене звернулася, буде сюди звернення, одна з військових частин на Лиманському напрямку Донецької області. Ось вони просять 2 ескалатори. Ескалатори, його ціна десь 400 мільйонів гривень, те, що вони мені прислали. Я думаю, що субвенцію на ці 2 ескалатори їм треба надати. І це буде наша підтримка, тобто підтримка громади Чернігова, спорудження оборонних споруд на тих напрямках, які зараз найбільш гарячі. Ломако також публічно звернувся до центральної влади щодо переспрямування на облаштування фортифікаційних споруд як термінову потребу, до прикладу, 2 мільярдів гривень з єдиного телемарафону, та прозвітувати стосовно використання військового ПДФО, вилученого у громад від жовтня 2023-го. Дайте звіт, куди пішли ці гроші, скільки за них придбано дронів. Був вже обіцяний 1 мільйон дронів за цей рік, вже за перший квартал 1150 мали передати на військові частини. Не знаю, я з військовими багато спілкуюся, 150 тисяч дронів не було. А гроші в нас вже забрали, його вже ж нема. Було б добре в якомусь форматі, щоб уряд, який обіцяв, що це все буде прозоро, він би оприлюднив. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що 10% цих коштів мають розподілятися між військовими частинами відповідно до сплаченого ПДФО, а решту порівну спрямувати на дрони та розгортання виробництва зброї і боєприпасів.